Міська рада Дніпра розпочала новий робочий сезон. Відбулася чергова 24-та сесія. Серед іншого розширили штат нещодавно створеної в рамках децентралізації комісії з питань праці. Та на місцевому рівні заборонили продаж алкоголю у МАФах. Опозиційні депутати вимагали в мера наступного тижня звітувати по результатах проведених та ще запланованих робіт на новому мості. Але обіцянки зробити відповідну нараду так і не отримали. З 333 прийнятих на сесії рішень, за нашим проханням, секретар виокремив основні. Рішення про придбання мусоровозів для того, щоб більш якісно і своєчасно вивозити відходи, тверді битові відходи. Второе важное решение, которое было сегодня принято, это запрет на продажу алкогольных и слабоалкогольных напитков в малых архитектурных формах. То есть к чему мы приведем, что это все заедет в первые этажи зданий. Кроме этого, было принято достаточно много земельных вопросов, порядка 200. Такие решения нет смысла комментировать. Сегодня в зале наблюдали вы разные всякие веселые истории. Ну, у нас такой городской совет, который никогда не обходится без милых шуток. Хочу сейчас помочь Сергею Анатольевичу и презентовать ему литературу, чтобы он в дальнейшем смог себя контролировать. Вот, пожалуйста, книжечка. Прошу ее передать.